сидять. І робоча, ну, робоча така колока на вулиці Кропивницького. Я знаю, що є ваша, так скажемо, допомога. Що саме ви зробили і як з'явилася тут такий дитячий майданчик? По-перше, хочу привітати всіх вас із святом 1 травня, святом миру, праці. Тому що ці складові дуже зараз потрібні для України, мир і спокій для України, єдність для українців. Звичайно, добряче нам потрібно попрацювати, щоб щось наладилось у нашій державі. Декілька тижнів назад команда Валерія Дубіля, народний депутат України, відновила проведення громадських приймалень. Вони були і в 2012 році, 2013 році, тому не винятком став і 2014 рік. Громадські приймальні – це виїзди до людей, виїзди до будинків. Значить, виїжджають для того, щоб знати проблеми людей, то потрібно не тільки про них чути, а й їх ще бачити. Щоб їх бачити, то потрібно спілкуватися з людьми. Отаке спілкування дає можливість знати, чим живуть люди, які в них мрії і що вони хочуть. Мріють наші люди дуже про просте. Це щоб у їх родинах був спокій, щоб у них було здоров'я, щоб у їх діток все було добре, щоб були чисті під'їзди, охайні території прибудинкові, щоб біля будинків були ж невеличкі лавочки, де можна було відпочити, спокійно поспілкуватися з сусідами, знайомими, друзями, щоб були дитячі майданчики, де б дітки гралися і таке інше. Тобто дуже прості, так сказати, вимоги людей. І люди у нас дуже щедрі, дуже добрі, але разом з цим дуже вимогливі. Я вважаю, що вимогливі це від того, що їм не вистачає уваги, в тому числі уваги і нас, чиновників, представників влади. Тому такі громадські приймальні, де виїжджають, в тому числі мене запрошують на кожну громадську приймальню. Вони у нас такі громадські приймальні в день, це на 18, на 19 годину. Виїжджають, ну, звичайно, проводиться певна підготовча робота, тобто об'явки розміщуються по під'їздах, трошки оголошень. Люди поміщаються про те, що де це відбудеться, в якому місці. Люди збираються по 30, де є 30, де є 20, де є 50, 70, тобто більше людей. Але ж виїжджає теж потужна, так сказати, група, в тому числі і помічники народних депутатів, і депутати міської, районних рад, депутати виїжджають. Зараз почали вже виїжджати представники ЖЕКів, тому дуже багато питань до них. Виїжджають представники юридичного відділу, тобто людей дуже багато питань, на які вони хочуть отримати кваліфіковані лікарі. Ми виїжджаємо, спілкуємося з ними. Скажу, що дуже непросто іноді спілкуватися, тому що дуже такі критичні, дуже важкі питання, на які ми і не знаходимо відповіді. Але ми записуємо те, про що вони нам говорять, і намагаємося щось для них зробити. Така громадська приймання була на цьому місці, на вулиці Кропивницького. Ми зустрічалися з людьми, зібралося там дуже багато людей. Зібралося багато людей, я вважаю, тому що сюди ніколи не виїжджав. Вулиця тягнеться на кілометр. Тут живуть прості трудівники, дуже багато дітей. І коли ми спілкувалися з ними, то вони говорили про свої проблеми. Перша проблема, яка хвилює, на цій вулиці немає водогону. От люди, представте собі, що нема питної води на всій вулиці. Тобто провели там тільки на перший і другий стадів, а далі там 950 метрів, тобто немає води. Значить, діє тільки тимчасовий водогін, але там така вода, що з плямами, тобто там не питна, не технічна, я не знаю, там яка вода. Тому змушені люди, звичайно, користуватись привозною водою, користуватись колонками. Друга проблема, яка була, це дорога. Тут була дорога вся в обойнах, так і в горбах. Тому теж вони звернули на це увагу. І багато вони проблем говорили. Про ту дорогу, якою виїжджали, там теж вона, так сказати, вся в ямках, як і всі інші наші дороги. Проблемою цієї вулиці є те, що немає тут ні магазину, ні торгової дорожки. Щоб купити булочку хліба, то треба йти 1,5 кілометри, підійматися наверх, і там тільки можна щось купити. Тому, звичайно, ми записали ці всі пропозиції, їхні вимоги.
Але вони нам дякували не за те, що ми щось зробили, а за те, що ми приїхали з ними просто поспілкуватися. Тобто люди потребували уваги. Тому ми це все записали. Значить, звичайно, що все зробити ми це на основі, але щось ми захотіли зробити, тому що я вам чесно скажу, до того, що ти можеш, ти робиш для людей, вони тобі кажуть спасибі, то я отримую цю задоволення. Тому ми позавчора пригнали сюди грейдер трошки, порівняли їм дорогу, завезли трошки піску. І от для них тут багато дітей, тому вирішили поставити на їхні, так сказати, клопотання, на їхні прохання поставити тут дитячий майданчик. Плануємо найближчим часом теж щось вирішити, вже поставимо таке завдання, щоб поставити тут якийсь другий кіоск, щоб можна було продавати їм продукти харчування, в першу чергу, ті, які необхідні їм, в першу чергу. І, звичайно, будемо вирішити питання про проведення часткового ремонту дороги. По водопроводу теж вже певні почалися, ми знайшли той проєкт, який був, але цей проєкт потребує додаткових коштів для того, щоб його зробити. Для того, щоб проложити цю лінію, то, звичайно, потрібні кошти, ми будемо вирішити це питання, але треба ж, проложити водопровод, а потрібно ще і зробити каналізацію, тому що її зараз немає. Тому, звичайно, це вже на перспективу роботи, тому що це пов'язано із коштами, яких на сьогодні у нас просто немає. Тому от ми зібралися громада, активно підключилися до роботи, дуже багато бачив діточок, тому такий прекрасний майданчик встановлюється в такому гарному затишному місці. Я думаю, що воно принесе задоволення і діткам, і дорослим вулицях Кропивницького, і всього мікрорайону. Скажіть, будь ласка, стосовно дороги, я знаю, що там були деякі проблеми. Цікаво, ну, був і скандал, були і не задоволені люди, які, в принципі, ну, не хотіли, щоб знімали той верхній шар дороги, щоб все залишалося, як було. Мене цікавить те, що насамперед, які будуть зрушення у тому напрямку стосовно дороги найближчим часом? Чи буде залишиться воно так, як наразі зараз? Чи буде все-таки якісь? Мені доповідали про той конфлікт, який виник. Звичайно, всі люди були задоволені тим, що пройшов рейдер, але треба було пройти йому декілька разів, щоб більш, так сказати, вирівняти дорогу. Але одному із мешканців це не сподобалось, тому що біля його двору насипали якесь там грейдер, де він вже розрівнює, там це попадає певне каміння і земля попадає до двору. Тому він був якось незадоволений, я не знаю, не зустрічався із цим мешканцем, але ми вже зустрілися, але ми вже потім доповідали, що з ним переговорили, він трошки відмовився. Найближчим часом ми плануємо просто вирівняти цю дорогу і просто плануємо її трошки висипати, підсипати шлаком, щоб просто вона більш трошки була рівніша, щоб можна, звичайно, засипати її щебнем чи засипати відсівом. Таких коштів на сьогоднішній день немає, але щось вирівняти, щось зробити так на тих матеріалах, які є, це ми зробимо. Ця програма «Дитячий майданчик», ну, ви знаєте, вона вже вийшла за межі Чернігова. Ми в минулому році більше 120 майданчиків поставили, да, поставили в місті Чернігові. В тому числі вже сьогодні, на сьогодні зібрано 79 таких заявок від трудових колективів, від колективів дитячих садочків, від мешканців будинку. Тому ми теж найближчим часом будемо здійснювати встановку цих дитячих майданчиків. І зараз вже поступили заявки із районів, тобто вона виходить за межі Чернігова. Да? Тобто вже ми поставили перший майданчик в місто Ніжин, місто Прилуки, Борюховка, Щорс, Мєна, Бахмач. І найближчим часом буде повторяти Борзна, Корюковка, здається, ну і інші районні центри, звідки отримали ми заявочки. Звичайно, хотілося б, щоб цих було самому дитячому майданчику більше, але маємо те, що маємо, тобто залежить від фінансування, вирішимо ці питання. Ну а скільки, ну, є у вас дані, скільки коштує саме одна так, один дитячий такий майданчик? Ну, тобто все облаштування, а скільки воно коштує, ну, якщо є у вас фінансування? Звичайно, такі дитячі майданчики облаштування стоїть 15 тисяч гривень. І це великі кошти.
Ага. Звичайно, це великі кошти. Ну, тобто я маю це із придбанням цемента, щебня, роботи потерлішалки, людей, ну, десь так. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам.